дуже вас прошу на цьому тижні поставити в порядок денний повторне перше читання законопроекту 8266 про культурний фонд. Ми його, на жаль, не змогли прийняти. Сьогодні в нас засідання комітету, і він буде готовий чи на вівторок, чи на четвер. Тому що нам треба розблокувати фінансування і підтримку української культури. Крім того, на прохання колеги Сюмар просив би підтримати законопроекти 8114 і 7291, які вже стоять в першому читанні на вівторок, які стосуються підтримки журналістів і засобів масової інформації Донецької та Луганської областей, а також мораторію на підняття тарифів на доставку україномовних друкованих видань на території України і періодичних регіональних місцевих видань на території Донецької та Луганської областей. Це проект колеги Сюмар. Справа в тому, що, як вже неодноразово звучало в цьому залі, ми справді маємо катастрофічну ситуацію з доставкою україномовної преси, а на фоні роздержавлення, яка відбувається зараз, і гібридної війни, ми фактично знищуємо один з способів комунікації з українцями і з нашим населенням. Дуже просив би підтримати ці законопроекти. Просив би також поставити для включення в порядок денний законопроект за моїм авторством 8494 про прозорість фінансування медіа і розглянути законопроект, який підтриманий комітетом 6762 про прозорість власності медіа, це зміни до чинного законопроекту.